3 березня у Смілі презентували програму підтримки модернізації багатоквартирних будинків. На зустрічі запросили керівників ОСББ. Зацікавила тематика і представників профільного управління житлово-комунального господарства міста. Ми працюємо вже 2,5 рік. В червні ми вже завершимо свою роботу. Це за підтримки Європейського Союзу і ПРООН. Була інформаційна консультаційна робота з приводу створення, з приводу діяльності, з приводу проведення зборів, з приводу впровадження роботи в ОСББ, бухгалтерський облік, перевірки, як проводити загальні збори, як складати ваш інститут, як працювати з правлінням, різноманітні тематики. Кому ще цікаво, ми можемо ще додатково наші вебінари, тому що зараз ми не працюємо фізично, працюємо в рамках вебінарів, ми можемо записи таких вебінарів вам пересилати ще на електронну пошту або записувати на флешки. Крім того, кому цікаво і хто там кому ще не дісталися матеріали, всі наші посібники, вони на нашому сайті chaosis.in.ua є записані в електронному варіанті. Будуть туди вивішені також всі наші матеріали в електронному варіанті. І крім того, наш проєкт ще готує на Прометеусі курси онлайн, які ви можете пройти і отримати сертифікати як голови ОСББ. Тому долучайтеся, поки ще є можливості безкоштовно навчатися з нашими проєктами, отримувати матеріали. Спікери цього дня детально розповіли присутнім про програму підтримки модернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». Окремо звернули увагу на необхідність впровадження сталих енергоефективних рішень. Що таке за програма «Енергодім»? Це програма, яку реалізує державна установа «Фонд енергоефективності». І на сьогодні це єдина в Україні державна програма з підтримки модернізації, капітальних ремонтів у багатоквартирних будинках, де створено ОСББ. Що передбачено цією програмою? Насамперед передбачено серйозну грантову підтримку, компенсація до 70% витрат ОСББ на енергоефективні заходи, що будуть виконуватися в їхніх будинках. Фактично, з підтримкою програми «Енергодім» можна в будинку виконати модернізацію будь-чого, окрім ліфтів, каналізації, холодної води. Сьогодні на реалізацію програми передбачено більше 5 мільярдів гривень, які будуть виплачені для ОСББ, які приймуть участь у програмі. Ось що важливо, що ця програма вона не передбачає якихось конкурсних засад, і учасниками програми будуть всі ті ОСББ, які подадуть заявку на участь в програмі і виконують в себе енергоефективні заходи. Програма фінансується з двох джерел – з державного бюджету і на рахунках фонду із державного бюджету вже є і виділено було 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Така ж сама сума надана закордонними донорами, Європейським Союзом та урядом Німеччини. От і в принципі це все кошти, які є і які будуть виплачуватися ОСББ і зараз успішно виплачуються. Щоб отримати грантову підтримку від Фонду енергоефективності, ОСББ мають стати учасниками програми підтримки модернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». Для цього їм потрібно зробити енергоаудит будинку, виготовити проєктну документацію та зробити її експертизу. Останнім кроком ОСББ, що беруть участь у програмі, є пошук підрядника та виконання безпосередньо будівельних робіт. Фонд енергоефективності не виконує ніяких робіт, ні енергоаудиту, ні проєктної документації, ні будівельних робіт. Це лише виплата гранту по ваших роботах, а ви вільні вибирати для себе підрядника будь-якого таким самим способом, як би ви це робили, якби не були учасником програми «Енергодім». Розповідаючи про модернізацію системи опалення житлового будинку, систему утеплення фасаду, спікери наголосили на таких ефектах модернізації, як естетика, комфорт проживання мешканців та економія на опаленні. Згадали і про плачевні наслідки від термінування комплексної модернізації. У будь-якому випадку, наголосив Дмитро Паламарчук, рішення щодо модернізації будинку приймають самі мешканці на загальних зборах. Мало який будинок є, де немає клаптикового утеплення. Так от, в програмі немає вимоги стосовно того, демонтувати чи залишити клаптикове утеплення. Звісно, для підрядника було б легше зайти, все здерти і заново це все наклеїти. Але по суті це рішення вже буде лежати на плечах у проєктанта, який буде проводити обстеження технічного стану будівлі. І вже за його рекомендацією буде прийматися рішення демонтувати клаптик чи залишити. На чому буде ґрунтуватися це рішення? От, по-перше, на основі, скажімо так, проєкт, який розробить той же самий проєктант, якщо клаптик вписується в проєктне рішення по товщині, по матеріалу,
по якості виконання, його можуть залишити і спроектувати туди вузли до утеплення. Якщо він не вписується в проектне рішення або змонтований неякісно, звісно, його потрібно демонтувати. І, скажімо так, є будинки, на яких проєктують із вузлами до утеплення, от систему утеплення, а є будинки, на яких приймають рішення мешканці демонтувати ті латки з погодженням тих, хто їх там почіпляв туди. Загалом термомодернізація житлового сектору, погоджуються керівники смілянських ОСББ, справа необхідна. Оскільки запевняють, перепон на шляху її проведення нині занадто багато. Ой, ви знаєте, я вже працюю керівником ОСББ 14 чи 15 років, я вже забулася. Я вже на яких тільки семінарах, на яких тільки курсах не побувала, навіть років 6 чи 7 назад були в Черкасах у нас заняття такі. Я хочу вам сказати, що якщо це воно, це нужне, це потрібна справа, от, але це велика робота повинна провестися для того, щоб його втілити в життя. На превеликий жаль, із нашими умовами це важко. Для ОСББ це фактично непідйомні суми, от, тому використати оце все, що пропонують, на жаль, ми не можемо. Тим більше, що там виставляються такі умови, от, що ОСББ не може. Я знаю, що років два назад чи три у нас деякі ОСББ по цим програмам подавали документи, і вони ці документи не пройшли. Ну, от дивіться, якщо навіть взяти те, що у нас вже, якщо по утепленню взяти, я буду говорити про свій будинок. У мене, ну, по-перше, будинок підключений від централізованого опалення, мені вже ця ступенька не потрібна. По утепленню, да, мені було б хотілося, щоб цоколь там, допустимо, ну, частково зробити утеплення. Але енергоаудит мені треба робити на весь будинок, це більше там 1030, мабуть. Це, коротше, я говорю, тобто мені проще все це зробити за рахунок просто мешканців, за рахунок квартплати нашої, розумний зробити тариф. І на тому кропка.